Астрологічний прогноз на 24 вересня. Овени – день пробудження і перетворення. В цей час ви зможете розкрити свої творчі таланти та артистичність. Приємне запрошення, яке слід прийняти не тільки у різноманітнює ваше життя і принесе задоволення від спілкування, а й подарує нових друзів. Добре починати подорожі, приймати водні процедури, займатися спортом. Тільці – сьогодні вірогідні домашні клопоти, проблеми з родичами або друзями. Ви зможете тверезо оцінити ситуацію і знайти правильне рішення. Сильні емоції або сторонній вплив можуть повністю опанувати вами. Щоб уникнути помилок, рекомендується обережність і розважливість. Близнюки – один з чорних днів, пов'язаний з цькуванням, переслідуванням, зіткненням з агресією. Сильні емоції або сторонній вплив можуть повністю опанувати вами. Щоб уникнути помилок, рекомендується обережність, розсудливість, стриманість. Уникайте темряви, нових знайомств і галасливих кампаній. Раки – вирогідні неприємні новини, які зможуть вивести вас з рівноваги і вдарять по настрою. Якщо ви занадто емоційно сприйняли кар'єрні просування, то справи служби будуть пов'язані зі зростаючими матеріальними запитами. Леви – день пробудження і перетворення космічної енергії любові. Ймовірно, вас чекає несподіваний поворот у долі, пов'язаний зі зміною сфери діяльності, місця проживання або відпочинком. Сьогодні ви зможете розкрити свої творчі таланти та здібності в повній мірі. Приємне запрошення, яке слід прийняти, не тільки принесе задоволення від спілкування, а й подарує нових друзів. Діви. Сьогодні ваші почуття можуть бути особливо гострими. Вони знімуть напругу в сім'ї. Однак не рекомендується йти до своєї мети в сліпому пориві. Щоб уникнути помилок, рекомендується обережність і розважливість. Терези. Негативний день, коли обмани, непорозуміння і наклеп будуть всіляко заважати гармонійним відносинам. Вам доведеться активно відстоювати свої життєві принципи. Вирогідні конфлікти з оточуючими. Не слід займатися ризикованими підприємствами або пускатися в явні авантюри. Постарайтеся зберігати спокій. Скорпіони. День сприятливий для зміни роботи, місця проживання. Ваші плани виявляться переконливими і перспективними. Ви зможете перейти від відчуттів і оцінок ситуації безпосередньо до справи, залучити до своєї діяльності надійних партнерів. Однак ці плани можуть здійснитися лише за умови безпосередньої готовності до роботи і цілеспрямованості. Стрільці. Сьогодні сторонній вплив або емоції можуть повністю опанувати вами і змусити наробити непробачних помилок. Не виключена сварка з близькою людиною. Вам доведеться тверезо оцінити ситуацію і знайти компроміс. Уникайте темряви, нових знайомств і галасливих компаній. Козиріг. Сьогодні ваші почуття можуть придбати особливої гостроти. Не рекомендується йти до своєї мети в сліпому пориві. Розважливий погляд на свої можливості, дипломатичний талант і темпераментність допоможуть досягти успіху у осіб протилежної статі. Водолій. Важкий день для чоловіків-водоліїв. Можливі проблеми виникнуть з вини самого водолія, особливо якщо він виявиться в сфері фатальних впливів, залежно від обставин і матеріального боку життя. Прагнення до оновлення будь-яку ціну може обернутися невиправними наслідками. В особистому житті ймовірні остаточні розриви відносин. Риби. Суперечливі і двоїсті тенденції попереднього дня тривають. У першій половині дня ви можете бути енергійними і життєрадісними. Але цей стан не протримається довго. Друга половина дня принесе розчарування і серйозні промахи. Вам буде складно оцінювати людей і здійснювати здорові вчинки. Незабаром можливі неприємні події і новини. Це був астрологічний прогноз на 24 вересня.